Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканал «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкоробська, я рада вас вітати, як завжди, по вівторках у цій порі. І рада представити вам нашого гостя, це Тимур Олегович Михайловський, начальник управління по роботі з молоддю, Департамента освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації. Доброго дня. Добрий день. По-перше, хочу привітати вас з минулими святами, адже на вихідних відзначали День молоді, і ви безпосередньо приймали в цьому участь і в організації, і в заходах, які відбувалися на вихідних. І хотілося б почути, що було і чи сталося так, як годалося, як то кажуть. Дякую. По-перше, хочу привітати всіх молодих людей з Днем молоді, з професійним святом, можна так сказати. Бути молодим – це прекрасно, і ви всі прекрасно про це знаєте, тому я дуже бажаю вам вірити у свої сили. Це молоді, це саме цей час, коли немає нічого недосяжного. Саме цей час, коли треба дивувати світ своїми вміннями, своїми новими ідеями. Хочу побажати успіхів, невичерпнутої енергії, оптимізму. І незважаючи, хочу вас запевнити, що незважаючи на всі ті проблеми, які зараз є в нашій країні, ми намагаємось зробити так, щоб молодість залишалась самим світлим часом у вашому житті з найкращими спогадами. Що стосується безпосередньо святкування Дня молоді в Миколаївській області і залучення і роботи управління по роботі з молоддю, то в нас до Дня молоді було підготовлено кілька заходів, і почали ми 25 червня в Єланицькому районі з виїзного засідання молодіжної колегії. Ви знаєте, що молодіжна колегія – це дорадчий орган при голові Миколаївської обласної державної адміністрації. Давайте так. Трішечки вас переб'ю для тих, хто не знає, що хто входить до цієї молодіжної колегії. До молодіжної колегії при голові Миколаївської обласної державної адміністрації входять представники молодіжних громадських організацій. Це дорадчий орган, який надає голові облдержадміністрації бачення молоді на ті проблеми, які зараз стоять перед молоддю, і дуже приємно, що і пропонують шляхи їх вирішення. Про що йшлося саме напередодні Дня молоді під час засідання цієї колегії? Чому Єланицький район, чому не інший? Ну, молодіжна, на всі ці питання краще можуть відповісти саме керівництво молодіжної колегії. Мені дуже приємно, що управління активно залучають і запрошують брати участь у цих засіданнях. Чому саме був Єланець? Тому що дуже цікавий район, де робота залучення громадськості молодих людей до молодіжної політики району на дуже високому рівні, де є підтримка від органів влади і де саме молодь дуже зацікавлена в участі у вирішенні якихось своїх проблем. Подібні дорадчі органи, вони створені вже майже при кожній районі держадміністрації. Так. І у декількох, зокрема у Єланському районі, вони дуже активно працюють, дуже ефективно. Ми доповідали, управління доповідало на цій колегії, на виїзному засіданні. Було представлено проєкт програми розвитку молодіжної політики на наступні 5 років. Цього року закінчується дія обласної програми «Молодь Миколаївщини», і ми маємо підготувати до розгляду депутатів обласної ради нову програму «Молодіжна політика Молодіжна політика Миколаївської області на 2016-2021 роки. Ми представлені основні пріоритети цієї програми. Це перш за все і патріотичне виховання. На жаль, зараз знову це питання постає в Україні, стає дуже актуальним. Тому у цій програмі ми намагаємось зробити великий акцент саме на це. Максимальне залучення
Я знову ж таки буду вас перебивати. Справа в тому, що патріотичне, якщо подивитися навіть у ті програми, що були раніше, то патріотичне виховання чи патріотичне патріоти, молодь, це завжди звучало в усіх програмах. Просто зараз воно набуває дещо інакшого сенсу. І от що відрізнялося, відрізнятиме саме цю програму від інших саме в цьому напрямку? От якісь конкретні там заходи, конкретні шляхи вирішення цих питань? Чи це знову буде тільки там рядочком в програмі? Ну, перше, безумовно, більше уваги зараз приділяється цьому питанню. Вже немає як тут так званої води. Я сподіваюся, що не буде, ми цього не допустимо, тобто слів там сприяти, підтримати і так далі, буде конкретні заходи, будуть відображені основні заходи, які проводяться державними органами влади, вони будуть прописані у цій програмі. І саме це питання ми ставили на виїзному засіданні, щоб максимально громадські організації, активісти пропонували і пропонували свої програми, свої заходи, які можуть бути, які вони вже може проводять або планують у майбутньому, щоб вони були включені в програму, і ми намагалися знайти для них відповідну підтримку. Тобто заходи не будуть спускатиматися зверху, так? Те, що ми намагаємося навпаки, да, набирати щоб заходи пропонувала знизу. Молодь. Безумовно. Молодь і ті, може, не зовсім молодіжні організації, які на цьому спеціалізуються, які це основний напрямок, саме патріотичне виховання, але їх ідеї, їх проєкти, вони розраховані саме на молодіжну аудиторію. Угу. Далі. Що ще в цій програмі розглядається? В цій програмі розглядається знов-таки максимальне залучення громадських організацій до реалізації державної політики. Зараз відбувається реформування заходів і взагалі концепції державної політики у сфері молоді. Зовсім буде нова програма, яка більш адаптована до наших реалій і більш орієнтована на практичну реалізацію. Ви знаєте, що ми, може, ще не знаєте. Не знаємо. Да, якщо знаєте. Повідомити, будемо да. знати, будь ласка. Кожного року ми управління розподіляє певні кошти на підтримку проєктів молодіжних громадських організацій. Не був виключенням і цей рік. На початку червня в нас організації було підтримано 14 програм, які саме відповідають тим пріоритетам, які були нам запропоновані молодіжною колегією при голові облдержадміністрації. Тобто зараз і у цьому питанні саме думка молоді, думка громадських організацій, вона для нас є вирішальною у реалізації своєї повсякденної роботи. У нас була кінцева дуже цікава дискусія з керівництвом Єланівського району, з Богданцем Василем Васильовичем щодо іншого пріоритетного розвитку, це залучення молоді до державної служби, це питання молодіжного будівництва житла, надання землі, і з цього приводу дуже була його цікава думка, цікаві думки озвучені щодо конкретних заходів, які можуть бути висвітлені у майбутній програмі. Тому що ви знаєте, що зараз ситуація в країні, Україні з одного боку дуже так важка, з іншого боку у цьому питанні треба знаходити, все ж таки наводити порядок, і я думаю, що ну, програмою інші номінально закладено це все. Це буде закладено. Буде закладено, я сподіваюся, не лише номінально, ні, ну, тому що я маю на увазі раніше. І деякий час навіть реалізовувалося, але потім, безумовно, напевно, да, трішечки призупинилося через різні через питання, які зараз потрібно вирішувати. І
наводити і розбиратись, чому, як допомогти, тому що у кожному районі цікавий приклад у цьому є Єланинського району, Снігурівському району, є конкретні приклади, є свої механізми, свої алгоритми саме надання молодим людям і житла, чи службового, чи у користування, саме залучення молодих фахівців. Тому що а от взагалі ви якось, саме ваше управління, воно якось залучається до питання працевлаштування молодих фахівців? Адже зараз багато молоді в нас навчається, так? У нас тільки в Миколаєві, в обласному центрі, стільки вишів, і навчаються, а потім і молодь без роботи, і ті організації, які потребують фахівців, вони залишаються без фахівців. Якось регулюється це питання зараз разом з департаментом, по вашій ініціативі? Безумовно, робота у цьому напрямку постійно ведеться. І зараз ми намагаємося у новітній програмі відтворити не лише почати спочатку, тобто не лише вирішувати питання працевлаштування після того, як людина вже отримує освіту, а зробити певний орієнтир на саме на профорієнтацію. Ага. Тобто будуть прийняті ті заходи, які дають можливість молодої людини перед тим, як вступити до вишів, як обрати свою професію, саме розуміти, яка професія зараз є актуальна на ринку, яка професія більш оплачувана, яка професія може бути такою через 5 років, коли людина стане молодим фахівцем. Тому це питання професійної орієнтації зараз і подальшої роботи зараз дуже актуально. Буквально півтора місяці тому на підприємстві Нікотера були збори, керівництво підприємства запрошувало представників вузів і саме піднімало цю проблему, що в нас дуже багато роботи є, і ви знаєте, що зараз активно розвивається і портове господарство в Миколаївській області, є багато роботи. Є багато роботи, яка дуже, дуже непогано компенсується, але при цьому немає працівників у Миколаївській області, які могли би ці посади займати. У нас дуже багато політологів, економістів, юристів, але при цьому потребує іншого наша область. Як то кажуть, що найбільше скупчення юристів та економістів на ринках, ага. як правильно. Ну, це вибір кожного, і якщо людина хоче навчатись, то вона на економіста чи на юриста, вона має на це право, і це теж повинно бути якось задоволено з боку вишів. Ну, а під час цієї колегії ще що цікавого розглядали, які питання? Ще була дуже цікава представлення проєкту активіста Олександра Максименка, який, знову ж таки, у рамках святкування Дня молоді у цьому році пройде до 4-6 липня в селі Актово Знесенського району, то буде фестиваль «Цього літа на селі». І Олександр Максименко, організатор цього фестивалю, він робив презентацію того, як він почав з того, як він людина, ну, як знаєте, дитина, яка виросла на асфальті, він дійшов до сільського життя, він побачив, наскільки це цікаво, наскільки це інтерес, і як у плані розвитку території, як у плані бізнесу, залучення місцевої молоді. І він у своїй діяльності піднімає дуже багато проблем, саме досугу молоді на селі, інформаційного забезпечення молоді на селі. І це дуже багато питань, які є актуальні саме для цієї верстви молоді. Тому що ну, не завжди з міста можна побачити те, що відбувається у районах, а у районі не те, що відбувається у конкретному селі. Всі села молодь, вона тікає на місто, намагається, а ті, хто залишаються там,
Більшість зайняті тільки тим, що шукають серед ночі, який магазин ще відкрити. Так, безумовно. Чесно кажучи, воно так і є. На жаль, ну, я впевнений, що реалізація саме таких проєктів, вона допоможе молоді залишатися у селі, повертатися у село після здобуття освіти і взагалі зробити село, робити села такими інформаційними, туристичними центрами. Василь Васильович Богданцев, керівник, голова Іланівської РДА, тут же запропонував відвідати ті природні цікаві місця, які є у Іланівському районі, і вони теж не менш розвинені, ніж, наприклад, село Трикрати чи Актове, яке дуже славиться своїми цікавими краєвидами. Так що подібна робота, вона ведеться, зараз її активізація, тому що потрібно залучати туристів, це гроші, це розвиток і території, розвиток сил. Тим більше, що навіть це не перший раз, наприклад, особисто я стикаюся тим, що ті, хто виросли в обласному центрі, вони не знають, що, які краєвиди у нас є в області. І коли починаєш про це розповідати, або випадково про це почують, побачать чиїсь фотосвітлини, фотоотчет, так би мовити, про поїздку, дивуються, тому це у нас таке є. Тому дійсно молоді на місцях є чим зайнятися, щоб активізувати інших і залучати до себе, запрошувати до себе. Да. І в продовження цього нам була організована екскурсія по стежці заповідника. І от саме от діти, коли діти, члени молодіжної колегії, побачили бізонів, які паслися у степу, не у зоопарку, а саме у степу, це було на багатьох, це дуже велике враження справило. Я сподіваюся, що Олександр найближчим часом завітає до вашої студії, щоб більш детальніше розказати про свій проєкт і про розвиток цього руху урбаністичного і залучення молоді саме до вирішення своїх проблем у сільській молоді. А оцей фестиваль, він буде 4 дні, так? Він буде 2 дні. 2 дні. І от протягом 2 днів чим буде? 3 дні. 3 дні. Чим будуть займатися? Ну, я не хочу розкривати всі карти. Це буде таємниця. Я думаю, що найближчим часом Олександр... Хоча б хто там буде, кого запрошують. У четвер. У четвер я хочу якусь інтригу все ж таки залишити. Олександр зможе вам розповісти на це питання. І закінчуємо, продовжуючи про заходи, які підтримуються управлінням по роботі з молоддю, 10-12 липня у Рибаківці відбувається мультифестиваль «Студентська республіка». Це «Студентська республіка» – це ділова гра, в якій приймають участь студентські команди вишів, технікумів. Це не бо зараз це не обов'язково, що команди представляють якийсь один вуз. Зараз вже залучаються і більш активно громадські організації, молодіжні для участі у цьому фестивалі. Цього кожного року обирається якась нова тема і організаторами. І цього року тема «Модернізація Миколаївщини». Такі от складні терміни в молоді, ну геть не молодіжні. Ну, терміни може і складні, але ж не забувайте, що переважна більшість учасників цих заходів у Студентської Республіки – це студенти, і для них ці терміни не такі ж і складні, вони в них розбираються. І дуже приємно, що кожного року через бачення молоді ми знаходимо якісь певні дуже цікаві інноваційні шляхи розв'язання тих проблем, які зараз постають перед нашим краєм. Ну, то які проблеми, ви думаєте, ну, не розв'язати, а на яких зупинитися саме під час цього фестивалю? Чи це також якась таємниця держави? Це не таємниця, але це питання краще поставити організаторами, тому що ми
Ми підтримуємо проведення, більш технічні, забезпечуємо технічні моменти. А все, що стосується вже організації, ідеологічних питань, питань проведення, то вже бере на себе громадська організація. Тобто цей захід він відповідає тим критеріям, які заложені у концепції розвитку молоді, у програмі «Молодь Миколаївщини», тому ми їх підтримуємо. А вже всі інші моменти це робота організаторів, щоб зробити це цікавим, плідним і отримати якісь результати від цієї акції, від цього фестивалю. Я сподіваюся, що буде багато звітів після цього фестивалю, буде багато інформації у ЗМІ, тому ми зможемо отримати ті рішення, ті пропозиції, які молодь озвучить під час рішення якихось кейсів, які будуть у цьому фестивалі. А взагалі фестиваль, він набуває якогось розширення? Чи додаються, як додаються команди, якщо вузів така сама кількість? Mm-hmm. Ну, за рахунок громадських організацій там. А вік молоді, до якого віку рахується молодь учасників? У нас молодь, згідно з законом, рахується до 35 років. Угу. Тому можна ще приймати участь у цьому, потеряно, чесне слово. У цьому фестивалі. Ну, якщо говорити про розвиток саме фестивалю «Студентська республіка», то дуже приємно, що він починався з Миколаєва і починався ще наприкінці 90-х років були проведені перші акції, перші студентські республіки, і потім він виріс у всеукраїнський фестиваль, який є літня студентська республіка, є зимня студентська республіка. Зараз у Рибаківці проходить регіональний етап, а потім наприкінці, на День Незалежності, буде всеукраїнський uh-huh. фестиваль, на якому будуть обирати молодіжного президента України. Поки що не вирішено. Він обирається кожного року? Кожного року. Молодіжний парламент, молодіжний президент. Минулого року цей фестиваль всеукраїнський він проходив у Миколаївській області, дуже нам приємно. Намагаємось залучити і цього року, але, на жаль, концепція фестивалю, вона передбачає, що кожного року в іншій області. Був Крим, але враховуючи ту ситуацію, зараз, можливо, буде одна із областей півдня України. Все ж таки не втрачаємо надію, запрошуємо. Ну, раз це серпень і літо, то, напевно, да. Краще на півдні це проводити. Да. Запрошуємо, продовжимо запрошувати у Миколаївську область. І що хотілося б, от, якщо заглянути в майбутнє, рік до наступного Дня молоді, да, як ми зараз, як діти, які вже вони отримали uh-huh. подарунки на день народження, і на наступний рік вони вже планують, що вони хочуть отримати на наступний день народження. От що б хотілося, враховуючи, як пройшов цей День молоді і що відбувається, що б хотілося додати на наступний рік? Дуже всього, дуже багато всього хочеться. Перш за все, хочеться більше залучати коштів від спонсорів. Хочеться більше, щоб до цього процесу залучались громадські організації. Взагалі, органи, які опікуються саме молоддю, громадськими організаціями, вони мають стати певними сервісними центрами, які лише обслуговують громадські організації, а взагалі-то державна політика, вона у державна молодіжна політика більшою мірою, вона все ж таки має реалізовуватися через громадські організації. Ну, можливо, це не бажання не на наступний рік, а на наступне десятиріччя, але це дуже ефективний шлях. Більшість європейських країн вже багато років, багато десятиріч живе саме за таким шляхом. І він
підтверджує свою ефективність. Тому хочу побажати, перш за все, собі, щоб управління по роботі з молоддю стало сервісним центром, який лише допомагає потужним громадським організаціям Миколаївської області знаходити партнерів, залучати спонсорів, проводити певну освіту за якихось складних питань, де треба залучати якихось дуже таких фахівців з державного сектору, з бізнесу. Але саме молодь має не визначати, що їм робити і як цим робити, і це безумовно робити. Безумовно, залишаються відкритими питання і будівництва, і житла, і працевлаштування молоді. Робота у цьому, я впевнений, буде проводитись. Вона бажаю собі, бажаю всім молодим людям стане більш відкритою, більш зрозумілою і більш ефективною. Дякую вам. Нагадую, у нас в гостях був Тимур Олегович Михайловський, начальник управління по роботі з молоддю Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації. Я дякую вам за інформацію. Дякую. Не все нам розповіли, там були якісь таємниці, але їх сказали, будуть розповідати у четверте, що так що залишайтеся з нами на телеканалі Миколаїв. Ми знаємо багато цікавого і радо з вами поділимося. До зустрічі в ефірі.